Днем раніше обурені жителі мікрорайону Гречани зібралися громадою, аби обговорити ситуацію всередині. Сьогодні усім загалом прийшли на чергове пленарне засідання сесії. Активісти обурені тим, що рішення міської влади щодо легалізації самовільних забудов та сплати оренди за землю, на яких вони розташовані, прийняли без їх відома. Власників гаражів чомусь просто поставили перед фактом. Нас представили перед фактом. Коли вже депутати будуть спілкуватися з людьми? Коли вони вже будуть виходити? Коли ви заважаєте? То попередньо треба було. Чого ви з нами не поспілкувалися? Давайте 3, 5, 7 представників ваших. Сідаємо за стіл і вирішимо всі питання. Перемовини продовжили у сесійній залі. До обговорення надболючого питання долучились практично усі депутати. Аргументи у кожного свої. Втім, проти народу не попреш. Наша ініціативна група вважає, і всі власники цих гаражів вважають, що ця сума є не обґрунтованою. Це 1670 гривень і 800 гривень щорічно. Первинне оформлення 1670 гривень плюс 800 гривень щорічно. Це 2470 гривень за перший рік. Вибачте, це комунальні послуги з двокімнатної квартири. Мені здається, значна частина депутатів тут просто втратила зв'язок з людьми і втратила зв'язок з реальністю. Це трошечки не та сума, яку люди можуть і хочуть платити. Просто ви хочете 2470 гривень, вам ніхто не заплатить. 200 гривень на рік – усе, що можуть запропонувати власники гаражів. Люди не проти платити кошти за ті гаражі. Але та сума має бути не більше 200 гривень за рік. Таке рішення громади Олег Яницький пояснює наступним чином. Люди самі ці гаражі встановлювали, люди користуються тими гаражами, а ви прийшли і рішили, не погоджувались з нами, з власниками, зовсім не погодились, а собі вирішили, що от така сума. Є гаражні масиви, де люди сплачують 150 гривень на рік за той гараж. І вони мають ще світло в кожен гараж і охорону. Тут ви хочете 800 гривень за рік і нічого нам не предоставляє. Аби знайти вихід із ситуації та вирішити питання в законодавчому полі, варто створити місцеву ініціативу, провести її реєстрацію і далі говорити по суті. Таку можливість, до речі, давно передбачили у статуті міста. Я вам рекомендую створити ініціативну групу, зареєструвати її в апараті ради, місцеву ініціативу. Місцеву ініціативу ми розглянемо разом з вами і на сесії міської ради приймемо рішення. Тому що відміняти рішення ради, рада права не має. Нова структура протестувальникам не до вподоби. Кажуть, на це не мають ані часу, ані сил. Саме тому і тут, і вже вимагають від народних обранців змінити попередні рішення. Після жвавого годинного обговорення депутати все ж здаються. Щоправда, не до кінця. Голосують не за зміну тарифів, а за призупинення сплати за гаражі. Усі щасливі та задоволені. Щоправда, тільки на сьогодні. Попереду іще один бій за круглим столом. Ми створюємо ініціативну групу. Скількох там чоловік нас оці, що були на сесії. Самі. Потім припиняється закони рішення цього рішення. І ми за круглим столом вирішуємо, як діяти далі. Але якби якісь надходження в кошти, якісь люди будуть платити, але це будуть мінімальні кошти. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.